Вже два тижні у Дніпрі перевіряють стан історично цінних будівель. Моніторинг проводять спеціалісти управління з питань охорони культурної спадщини міськради. Кажуть, мають зробити перелік пам'яток, які ще збереглися. Бо архітектурний план міста надто застарів і потребує кардинального оновлення. Метою стало прийняття нового історико-архітектурного опорного плану. Раніше ми користувалися історико-архітектурним опорним планом, розробленим і затвердженим ще у 2007 році. Пройшло 13 років, багато чого змінилось, в тому числі і в статусі будівель. Команда істориків та спеціалістів управління подорожують вулицями та дворами Дніпра, фотографують історичні об'єкти і дивляться, як вони змінилися за кілька десятиліть. Зокрема, що сталося з цінними елементами будівель – ганками, балконами, арками. Після обов'язково роблять звіт. Звертається увага на збереженість фасадів і відповідність фасадів будинків у певному історичному періоду. Моніторинг – це не акт обстеження, ми не облазимо будинок з підвалу до горищ під час моніторингу. Ми його лише оглядаємо ззовні і інколи всередині, якщо це вдається. Дослідники перевіряють не лише об'єкти, що мають статус пам'яток національного чи місцевого значення. Вони також обстежують будівлі рядової історичної забудови. Тобто не надто цінною, але цікавою фахівцям і пересічним містянам. Наприклад, ця будівля на вулиці Мечникова. Вона в доволі непоганому стані, але щоб подовжити її вік, говорять експерти, треба провести певні роботи. Ця будівля була зведена за проєктом архітектора Тіссена, але вона була надбудована в повоєнні роки. Саме тому вона змінила своє завершення. І, може, невідомо, чи була розрахована на надбудову, тому, скоріш за все, потребує укріплення фундаментів. А ось ця будівля на вулиці Леніна має статус значної історичної забудови. На початку нового тисячоліття тут провели серйозну реконструкцію. І зараз її стан не викликає занепокоєння. Однак загальний стиль старої споруди порушує зовнішнє оформлення першого поверху. Вона була відреставрована років 15 назад, і ми можемо побачити, що стан фасадів за цей час, за 15 років, не погіршився. Було змінено повністю дах, перекриття, але можна побачити, що на першому поверсі, звичайно, власники кафе і приміщень зробили те, що не підпадає під загальне вирішення фасаду. Наразі спеціалісти вже побували в кількох районах Дніпра. Зокрема, обстежили історичні об'єкти в Шевченківському та Соборному. Говорять, такі моніторинги проводитимуть регулярно. У їхніх планах обійти усе місто. Сподіваються, такі дослідження допоможуть вберегти історично цінні будівлі Дніпра від пошкоджень та знищення та збережуть їх для прийдешніх поколінь. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».